Святий апостол і євангелист Йоанн був сином Заведея та Соломії та братом святого апостола Якова. Обидва вони, як і їхній батько, були невченими рибаками. Отож, коли Ісус Христос прийшов до них і сказав піти за ним, вони, кинувши човни свої та батька свого, пішли слідом за ним. Нам це говорить Євангеліє від Матея. Йоанн тоді був дуже молодий, і він постійно, ще з раннього дитинства, служив Богові у добровільному дівицтві. Тому, як кажуть святі Єронім і Августин, Бог за його чистоту обдарував його великими дарами. Разом з іншими апостолами він був свідком Вознесіння Господа Ісуса Христа, а після зішестя став разом з Петром в Єрусалимі проповідувати Христа розп'ятого. Ми можемо знати, що саме євангелист Йоанн за знаком Петра запитав Ісуса Христа на Тайній вечері, хто є тим учнем, який його зрадить. Також Йоанн був прикладом такого учня, який постійно йшов за своїм вчителем. Ми можемо згадати, коли Ісуса Христа вели охорона з Гециманського саду на суд, і слідом за ним йшов Йоанн. Коли Ісуса Христа розіп'яли, з неба було чути голос до Марії: «Ось син твій, і до Йоанна, ось мати твоя». І Йоанн, як люблячий син, оберігає Преснодіву Марію аж до її успіння. Пізніше апостол Іван переїжджає до Ефесу, де проповідує Слово Боже. Але за це варта його схоплює і наказує вбити. Вони пробували підлити йому отруйного вина в чашу, і також його було кинуте в котел з гарячою олією. Але Господь Бог його тут рятує, і це не завдає йому ніякої шкоди. Коли влада розуміє, що нічого не може зробити, то засилає його на острів Патмос. Туди якраз засилали дуже багатьох священників та християн, які сповідували Ісуса Христа. Там він творить багато чудес. Наприклад, виганяє бісів з ідолопоклонних капищ та зціляє хворих. Пізніше Йоанн переїжджає назад в Ефес, де тоді було дуже багато єресей, які заперечували саме божество Христа Спасителя. Йоанн після довгих молитов та постів пише в Євангеліє, в якому наголошує саме на божественність нашого Спасителя Ісуса Христа. Також Йоанна можна назвати апостолом любові, не тільки тому, що він поводився до інших людей з любов'ю, але й також тому, що він проповідує цю любов на кожному кроці з Богом.